Вітаю вас, друзі. Як завжди, по цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні точно, як завжди, точно буде в нас таких. У нас сьогодні дуже цікавий гість, дуже відомий український медійник. Я, правда, не знаю, як вас тепер представляти, пане Вадим Денисенко. Просто політолог. Може, давайте політехнолог, це як-то модніє, ні? А то політолог. Та ні, ну наш. Точно. Бо ви вже не в Інституті майбутнього, ви вже не радник міністра внутрішніх справ, ви вже не головред ДПОЮ. Ну, я ж кажу, як вас представляти всі ваші регалії, які я раніше думав. Політолог. Коротше, політолог у нас просто. Так. Ладно, ну, бажання гостя закону, хай буде політолог, окей. Ну, насправді, в нас сьогодні буде розмова дуже багато в чому про настрої людей. Справа в тому, що пан Вадим якраз займається цими дослідженнями, уточнять не будемо. От, і тому він дуже багато може розповісти і про настрої і в Україні, і в Росії. Не там про якісь там у того-то стока рейтингу, того-то стока. Ні, про реальні настрої глибинні людей, тому що він займається подібними дослідженнями, тому є смисл про це поговорити. Давайте все-таки з України розпочнемо. От дуже цікаво, от що, зараз дуже дійсно психологічно складний такий період, у всіх причому таке враження. Все накопичилося і, м'яко кажучи, втома від того, що, ну, скажімо так, все далеко не так райдужно, як нам обіцяли, і, ну, міжнародні ситуації ми самі бачимо, які прекрасні ситуації. Коротше, багато хто говорить, що є якась втома в суспільстві. Вона дійсно є? І чи що це таке? От це зневіра? Чи що це? Ну, в принципі, в тому найпростіше все пояснити. І справді, якщо там сказати, що у нас є втома в багатьох, да, це правда. Але я, чесно кажучи, вважаю, що явище і все те, що відбувається зараз, воно набагато ширше, ніж просто просте слово втома. Тому що таке втома? Втома – це складається з двох частин. Або ти стомився, ліг відпочити і не хочеш вставати з ліжка, тому що тобі ліньки. Або ти стомився, зціпив зуби і рухаєшся далі. В принципі, це відносно зрозумілий такий от процес. Насправді, з моєї точки зору, і з того, що я бачу по тих дослідженнях, які робляться останнім часом, насправді, велика частина суспільства, я підкреслюю на слово «велика частина», тут ні в якому разі не можна говорити про 100% суспільства, але велика частина суспільства зараз, на сьогоднішній момент, знайшла якийсь такий собі певний, ну, називаємо це баланс, внутрішній баланс, якусь таку от точку капсулювання, в якій людина сказала собі, мені зараз комфортно. Тобто, ну, я там по грошах щось там більш-менш плюс-мінус вирішив, по страхах своїх я якось там або трошки зменшив, або не так страшно, як було це раніше, в сім'ї там щось там або налагодилося, або відпустив я цю ситуацію взагалі. І зараз головний страх, який тримає суспільство, це страх того, що, не дай Бог, щось зміниться і життя може погіршитися. Тобто, от оця втома, насправді, вона розшифровується страхом того, що велика частина людей боїться, що у них зараз може, не дай Бог, цей внутрішній баланс, який дуже хиткий, який насправді ілюзорним і вигаданим, він може в будь-який момент повернутися там, чи на 180 градусів, чи на 90, і в тебе оцей твій малесенький світ комфорту, ну, комфорту в лапках, звичайно, і він в тебе розрушиться. І це, звичайно, явище набагато глибше, ніж просто втома. І тут, на жаль, от простими рецептами, ну, трошки відпочиньте, йдіть погуляйте на вулиці, і вам стане легше, тут, на жаль, не відбудешся. Тут потрібен великий внутрішньоукраїнський, маю на увазі, суспільний діалог. Причому всіх з усіма. На жаль, в принципі, і опозиції, і владі, і багатьом експертам набагато простіше сказати, ми втомилися, а інша частина повинна сказати, ви не маєте права стомлюватися. І навколо цього зробити пару срачів у Фейсбуці. Насправді ситуація набагато глибша. Ну, от, добре, давайте спробуємо розібрати, в якому сенсі глибше. Окей, понятно, що ця історія, але знову ж таки, от для мене це просто, тобто, яка може бути зараз точка комфорту? Ну, окей, живеш ти в умовно тиловому місті, тобто люди, але знаєте, до речі, вчора у мене був пан Красовицький, ну, Фоліо. І він, от як ви думаєте, які зараз книжки найбільш популярні за останній вже рік серед українців? Жанри? Це рік тому була історія. Ні, не знаю, не знаю. Фентезі і любовні романи. Та це підтвердження ваших слів, що люди капсулюються. Тобто люди закриваються від війни, люди закриваються від поганої інформації, вони не хочуть боротися. Як це можна пояснити тоді, от цей процес? Про який ну, я можу більше того сказати, в продовження того, я не знаю про фентезі і любовні романи. Ну, це я кажу пана Красовицький вчора знаю, я знаю про те, що зараз пішов неймовірний ріст на сайтах, мається на увазі, на класичних сайтах, на телеграм-каналах, а сайтах, рецепти.
харчові рецепти їжі. І, в принципі, різні історії про психологічні, про сім'ю. Тобто це насправді це от історія того, що справді люди пробують закапсулюватись, люди пробують знайти цю точку опори для себе на сьогоднішній момент, і вони вигадують ці точки опори. І тому от звідси, от, власне кажучи, от, і бажання відійти від реальності і створити оцю псевдореальність біля себе. Ну, це дуже погано, тому що це означає, що українці перестають хотіти боротися проти чогось. Значить, тоді вони скоріше підтримують будь-яку фігню, яка просто каже, ну, все, закінчили. Та, ну, втратили то, і те, ну, нічого, ну, закінчили. Ну, зате вас ніхто от вашої капсульки чіпати поки що не буде. Так? І люди готові на це погодитися. Ми не можемо цього виключати, але, знову ж таки, для цього потрібні більш глибинні дослідження. І коли говорю про суспільний діалог, будь-який суспільний діалог, він починається з великих суспільних досліджень. Причому в різних вікових групах, в різних регіонах, в різних, скажімо так, з різними питаннями. Без цього дослідження дати відповідь на питання, що хочуть люди, дуже тяжко. Тому що, ну, окрім того, що люди хочуть закапсулюватися, але з іншої сторони, там в певні дослідження, ті, які мені в якому разі доводилось бачити, показують, що люди говорять ні, ні п'ять рідної землі, от кордон 91-го року і все. Тобто, ну, це тому, що їм це розказують кожен день з телевізора. Ну, вже ні, але розказували донедавна ще буквально в телемарафоні, кожен день їм розказували, що ми там бу-бу-бу, ставай страна огромна до останнього там і так далі. Ну, більшість людей просто ретранслювала те, що чула, мені здається, ні? Цілком реально, але ще раз скажу, тут потрібно робити дослідження. От просто так зробити центральну температуру по палаті і неможливо, і глибоко неправильно. Просто мені цікаво, хорошо, окей, а це капсулювання, що це означає? Тобто, ну, розумієте, я з вами не те, що погоджуюсь, я от я ж кажу, от вам підтвердження ваших слів від книговидавця. Коли люди починають читати любовні романи, коли вони не хочуть дивитися навколо, не дивись угору, розумієте, то вони починають ховатися в дракош і так далі. Це все ясно. Просто мені цікаво зрозуміти, що це означає. Це означає, що, грубо кажучи, суспільство готове на договорняк? Тобто ми прийшли знову в якийсь умовний 15-16 рік? Не знаю. Я от скажу чесно, не знаю. Чому? Тому що для цього, і ще раз повторюсь, потрібно робити велике дослідження. Я не можу це виключати. Але те, що... Ваші дослідження це не підтверджують, чи ви просто ще так, ну, не досліджували? Це потрібно зробити реально десь, ну, мінімум 12 фокус-груп по країні. Угу. В кожній області ви маєте на увазі? По країні. Тут кілька регіонів можна об'єднувати. Але мінімум 12, краще 24. В принципі, після цього зробити соціологічне дослідження і потім уже вийти на якісь інтегровані висновки. Але опосередковано можемо говорити, що да, що справді рівень страху в суспільстві дещо впав. Ну, той страх, який, в принципі, тримав всіх докупи, тримав на адреналіні перший рік, він, звичайно, впав. Бажання щось, щоб воно хоч якось закінчилося, в багатьох починає виникати. Я не можу сказати, знову ж таки, я не говорю про 100% людей, це неможливо говорити, але в багатьох починає виникати. І плюс люди хочуть чіплятися за якусь, ну, от те, що я називаю для себе стабільністю, ну, капсулою називати це якось інакше. І куди це капсулювання буде виводити, поки що сказати тяжко, тому що це все процес, який будь-що інше. Це не те, що от статична ситуація, і наступний рік от людина стоїть у цій капсулі і нічого не міняється. Ця капсула, вона теж достатньо подвижна, і в ній є свої подразники, свої мінуси, свої плюси і свої виклики. Ну, да, зрозуміло. Просто я ж кажу, от, тобто, грубо кажучи, втома, ну, але все-таки, якщо повертатись до первинного питання, тобто, дійсно, люди в масі своїй від війни втомились. Вони більше не хочуть там воювати. Тобто, знаєте, ну я ж кажу, може просто бути кілька таких, от, згадуючи історичні ці, може бути історія, як до тієї війни ставились британці, в певному сенсі, які, звісно, були, я думаю, втоплені вже в 42-му році, умовно. Але вони просто щеплювали зуби, розуміли, що у них немає іншого вибору, і вони будуть фігачити до кінця. Була там ставлення, як у німців, які там спочатку були накачені патріотизмом, потім, не знаю, боялися большевіцьких орд, теж воювали до останнього солдата. Ну і ви розумієте, я маю на увазі. Був підхід там російський, Російської імперії, де просто з кожним днем було все більше. Більш тих, хто вважав, що взагалі, нахрен мені це треба. От я не можу зрозуміти, а у нас, типу, це, типу, ну, не вийшло, да? Типу, ладно, окей. Не можна зараз так відповісти. Я не знаю, яка відповідь правильна. Тому, добре, що... ладно, не буду вас допитувати, я зрозумів. Добре, я просто намагаюся хоч на якийсь висновок вийти з цього капсулювання. Зараз немає висновку. Зараз, в принципі, я можу сказати, що от цим самим я можу сказати, що я поставив діагноз. В всякому разі, мені здається, що правильний діагноз. Але до чого цей діагноз призведе?
це вже наступний етап. Він потребує значно більших досліджень. І це всюди по країні, це повсюдна історія. Абсолютно ніде по регіонах вона не вирізняється. Тобто нема такого. Ні, безумовно, я більш того скажу. Ну, чим далі від фронту, тим більше капсулювання. Тут можна так сказати. Але знову ж таки, це так, не можна говорити про всіх однаково. Але в великих масах, чим далі від фронту, тим більше це капсулювання, тим більше бажання сховатись від цього всього. Ясно, зрозумів, добре. Ну, ми зараз перейдемо і до Росії, звичайно, це окрема велика історія, тому що ну, нам треба так само розуміти, що того з того боку відбувається. Реально, не з дебільних богашек, і типу хі-хі-хі, в Волгограді подорвався газопровод, ура, давайте перепостим. І ти такий думаєш, а і що це означає? Ви чому радієте? Ну, типу, окей, добре, ну, типу, окей, це окей, а чому ви радієте? Ну, типу, у нас не може газопровод зриватися. Ні, це добре, що у них зривався газопровод, що це міняє? Глобально. Ну, я може неправильно так до цього ставитися, але я просто бачу, люди собі придумують якісь перемоги, і ти думаєш... Ну, в цьому теж нічого поганого немає. Тобто, в принципі, люди повинні весь час жити в ілюзіях, і тут теж є... А чому вони мають жити в ілюзіях? Тому що це людина. Людина завжди вигадує собі певні ілюзії. Тобто, питання тільки в тому, що як вона аранжує ці ілюзії. Тобто, питання в тому, що якщо люди вигадують собі про смерть Путіна і потім живуть з цим достатньо довго, це одна історія. А з іншої сторони, якщо вони радіють тому, що у них щось погано, нічого в цьому поганого теж немає. Дивіться, якщо ми говоримо про те, що відбувається зараз в Росії треба, напевно, почати із того, чого добилася російська пропаганда. Тобто після вбивства Пригожина і після придушення телеграм-каналів ми можемо чітко сказати про те, що опозиційних ЗМІ, які б доносили опозиційну думку, на сьогоднішній момент просто не існує. Тобто вони повністю зачистили інформаційний простір, ну або практично повністю зачистили інформаційний простір. Це перший дуже важливий момент. Другий момент, який для нас все ж таки, якби хто із нас не ставився до хороших русських, зараз хороші русські стомилися. Отут я точно можу сказати фразу «стомилися». Пане Вадиме, це прямо зараз хороші русські втомилися. Да як же ж ці уроди можуть втомитися? Да. Ну, тобто все те, що ми читали останнім часом в Латиніна і там в ряди інших людей про те, що українці нас відбрасують там, і так далі. Ну, тобто це от відчуття абсолютної втоми і абсолютно відчуття, що вони не знають, що їм робити з цим ділом. І вони пропускають ці вибори взагалі, тобто вони не вважають взагалі за свій обов'язок навіть зробити видимість якоїсь віртуальної боротьби. Ну, взагалі-то вони праві, тому що а смисл? Какая там боротьба між Києвом? Дивіться, тут проблема не в цьому. Проблема в тому, що робили хороші русські останні півтора роки. Чому я до них вважаю, що от вони потрібні на цьому етапі? Тому що в Росії, як на початку війни, так і до останнього часу, кількість тих, хто був проти війни, складала приблизно однакову цифру – 22-23%. Ну, будь-яка людина має мати поживу для ума. Пожива для ума в даному випадку – це Ходорковський, Латинін, Пастухова і так далі. В принципі, завдяки тому, що вони щось давали їм поживу, оця цифра була плюс-мінус стабільна. І на додачу ще Пригожини і же з ними воєнкори, в принципі, дозволяли дещо розширяти навіть цю аудиторію. Зараз ми маємо ситуацію таку, що я дуже переживаю, щоб оця втома хороших русських не призвела до звуження, і ще більшого звуження цього узкого круга далеких від народу людей. Щоб ці 23% не перетворилися на 15%. Слухайте, може і хоч європейці зрозуміють, як би це сказати, абсолютно безсенсовість всіх цих... Вони останніми це зрозуміють, але це вже інше питання. І, власне кажучи, якщо ми говоримо про виборчу кампанію Володимира Путіна, це, з моєї точки зору, є найцікавішим. Так вона ще не почалась, пане Вадиме, почекайте, це ж інтрига. Я б сказав, що вона... А раптом він не висунеться, пане Вадиме, що ж ви так... Я б сказав, що вона вже майже завершилась. Що ви валютарізм розводите в ефірі? Вони вже навіть знають, що фонд общественного мнения сказав, що у Путіна 83%. Цю ж цифру повторив Пісков, і я так розумію, що вже все. Це цифра, яка доведена до цього. Так, станеться чудо, буде 81, а не 83, да. Але проблема не в цьому. Проблема в тому, що ми повинні зрозуміти, що ці вибори в Росії, вони є унікальними. Вони є унікальними з кількох моментів.
Перше, це перші вибори, на яких Путін не буде роздавати ніяких плюшок. Жодних соціальних стандартів не буде підвищено. Ну так, да, він плюшки на армії вже 30%. Ні, ПСР, ну, з силовиками 40% бюджету. Ні пенсії, нічого іншого цього додаватись не буде. І насправді це вибори не про війну. Це вибор, так. Да, це, ми повинні просто це дуже зрозуміти, це один з таких дуже цікавих моментів. Це вибори не про війну, це вибори не про стандарти, не про майбутнє. Це вибори тільки про одну річ. Про незамінність і неможливість взагалі змінити Володимира Володимировича Путіна. Зараз остання соціологія нам показала дуже цікаву цифру. Ну, Путін реально має 74% підтримки. Реально. Від тих, хто визначився, і тих, хто прийде на вибори. На другому місці знаходиться, як це не дивно, Зюганов, і його рейтинг 3%. Три. Просто, щоб ми розуміли, це політик номер два. Ну, там є цілий ряд людей, які мають 3-2%. Ну, тобто, їх нема, по суті. Це в межах похибки. Ну, тобто, там буде просто прийнято політичне рішення. Або дадуть Зюганову 10%, ну, домалюють, або ж, в принципі, покажуть, що в нього є 3%, і є тільки Путін, і більше нікого. На даному етапі це от головний взагалі посил. Ну, от, все це почалося із заяви Солов'я про те, що Путін помер і що знаходиться в ящикі на Валдаї. Чому це було зроблено Солов'єм? Тому що, ну, я думаю, дядя... Звісно, це абсолютно ФСБ. Так точно. Абсолютно ФСБ. Думаю, мінімум майор уже, кстати, скажу. А може навіть полковник. Це абсолютно ФСБшна історія, вона була потрібна тільки для одного. Єдине, що тривожить росіян у фігурі Володимира Путіна, це його вік. Вони переживають, що 71 рік, він може померти в будь-який момент. Це на повному серйозі, це от вони цього бояться. І не назве приємника. І це вони дуже переживають. Не помре. Я теж знаю, що розумію, тобто, що він, на жаль, не помре найближчим часом. Але Соловей із його цією заявою був потрібен тільки для одного. Для того, щоб тему із смертю і хворобами Путіна довести до абсурду. Угу. Якщо тепер вийде хто-небудь і скаже, що а у Путіна хвороба, всі скажуть, де це долбалі ви мене. Уже його похарбали, уже його в ящику на Валдаї там тримають і так далі, і так далі. І на сьогоднішній момент, якщо раніше все ж таки будувалася якась квазі-демократична, ну, демократична ілюзія, да. Але був Жириновський, який там 10% в свого електората. Да, да, це ГДР. От, знаєте, до речі, пане Вадиме, я от коли дивлюся на Путіна, пробачте, що прибів, просто от те, це вже нема, до речі, це про що пан Вадим каже. Мені здається, що Путін, як люди ж завжди, знаєте, намагаються часто, от, ну, по великому рахунку, людина вже до 25 років приблизно сформована, і вона завжди воспроизводить ту картинку, яка в нього була там от на цей, ну, момент. Да. Де у нас товариш Путін работал? Да, да, ГДР. Що у нас ГДР було? Там було цілих 5 легальних партій, нагадаю вам, друзі. От він постійно, но все під контролем Штазі. Ви ніякої країнки такої не бачили? Але зараз він стомився. Да, йому надоїло от оце от виступи на якихось мітингах, зустрічі з людьми. Йому це все надоїло, йому це вже не цікаво. Він хоче просто бути одним, єдиним. Цар і все. Да. І йому влаштувало тут цю історію. І ці вибори, це насправді... Вибори царя. Вибори, це не вибори, це просто вже помазання царя. 85% скаже, що він цар. І з того моменту він має ілюзію, що, в принципі, далі все буде спокійно. Далі, звичайно, не буде спокійно, тому що будь-яка диктатура, яка персоналістська, да, а настільки персоналістська, вона все одно буде мати свої проблеми, вежі між собою будуть битися, доступ буде там обмежуватись, він когось буде понижувати, когось підвищувати, і так далі, і так далі. Але це вибори виключно про одне, про царство. І незмінність на невизначений термін. До смерті. Да, да. Ну, давайте скажемо, да, до смерті. Да, да, да. Тобто, поки на лафетики не поїде. Да, там. Да. Що це змінює, скажімо, для нас, от цей факт? Що нам треба розуміти найголовніше з вашої точки зору, враховуючи оце? Звужується коло людей, які на нього будуть впливати, воно іще більш вузьким буде. І, власне кажучи, це призведе до певних коливань всередині кремлівських веж. Ну, тому що всі зрозуміють, що ти тепер будеш все одно змушений грати в дещо інші правила, ніж вони були до цього. А чим вони інші? Тому що досі він все ж таки змушений був робити вигляд, що він радиться з кимось. В певний момент він змушений був навіть радитись. 22-й рік для нього був найтяжчий період, коли він був, по суті, колективним Путіним. Зараз він, по суті,
буде приймати особисті речі, і в нього буде буквально там 2-3 ад'ютанта, які будуть підносити патрони. Оце от звуження цього кола, воно... Це дуже добре, я вам скажу. З моєї точки зору теж. Тому що золота табакерка набагато більш можлива, коли ти, грубо кажучи, оточений... Там, ну, давайте згадаємо Павла Первого. Там же та ж так саме була історія. У нього була гвардія, да, ну, яка в результаті її задолбав Павел Первий, плюс що англічанка гадить, само собою. От. Ну, і от і табакерочка. Багато кому це може... Ні, по-моєму, це дуже добре, якщо він реально все замкне остаточно на собі. Це прям хорошо. Ну, якщо це станеться, я сподіваюся, все зараз йде до цього. І тобто те, що вибудовується зараз, ця виборча кампанія, те, як вона вибудовується. Автор цієї історії, між іншим, тут теж треба розуміти, що Кір'єнко. Тобто, Кір'єнко. Да, автор цієї історії повністю Кір'єнко, який відіграє зараз оцю ключову роль. Проти нього, звичайно, ну, він отримав просто величезну повноту влади в регіонах. Він контролює, ну, він разом з Грефом, тут треба точніше сказати, приблизно 52-53 губернатора із 89. Угу. І фактично всю середню ланку на губернаторському рівні, на регіональному рівні він контролює. Чи призведе це до того, що Кір'єнка почнуть зіштовхувати з п'єдесталу? Думаю, що да. Але поки що він залишається керівником виборчої кампанії. Він поставив своїх людей керувати виборчою кампанією. Ну, в якому разі, попередньо тих, кого називають. Одна людина не зовсім його, але він комфортний для Кір'єнка, друга людина – це 100% його. Цікаво, як же поживають інші прекрасні члени цього ублюдочного тераріуму, як, наприклад, синочок, це, господи, як прізвище? Патрушев і його синочок, яких там нібито казали, що це саме вони могли стояти за історію з нашим любимим цим лисим Шайгу, да, і так далі. Як вони зараз це поживають? Ну, вони залишаються дуже впливовою структурою. Ага. Я вважаю, що взагалі... Станом на зараз, ну, з моєї точки зору, от найвпливовіші вежі Кремля – це Патрушев, одна частина, друга частина – це Чемізов. І це реально, це дуже недооцінена у нас людина, але, ну, це реально, це людина, яка має величезні впливи по всій системі. Ну, і плюс це людина, яка зараз відповідає за ВПК. І третя частина – це, безумовно, технократи Кір'єнко, Греф, Мішустін, Набіуллін. Тобто це от три найвпливовіші на сьогоднішній момент вежі Кремля. І від того, об'єднається вона чи не об'єднається, взагалі дуже багато чого буде залежати. Об'єднається? А зачем їм об'єднуватися? Об'єднуються люди завжди заради одного. Або гроші, або влада. Двох речей. Або гроші, або гроші, влада. Да, це, да, більш нічого. Да. Ну, ще є шлюб, але тут навряд чи цей варіант спрацює. Ну, хоча шлюб дуже часто теж цією цілею, до речі, заключають люди. І все, так? Да? А, кстати, господин Кадиров у нас до кого відноситься? Кадиров має особливий статус. Він екстериторіальний. Да, він більш територіальний, насправді. Тобто він дуже хоче стати головним мусульманином Росії, він дуже хоче бути смотрящим за мусульманами. Йому дають можливість гратися в цю гру, але поки що не дають особливих повноважень. Ну і, чесно кажучи, це майже нереалістично, тому що мусульманство має, на відміну від християнства, православ'я російського, воно не має вертикалі в принципі. Просто, ну, да, кожен маленький народ, який сповідує мусульманство, він має свого імама. І цей імам для нього набагато ближче, ніж будь-який керівник якоїсь національної структури. Він залишається в, скажімо так, в координації із Путіним прямій, але при цьому за межами Чечні його ніхто не бачить. І тут треба це теж дуже чітко розуміти. Між іншим, вся соціологія в Росії показує, що в нього є дуже високий рівень довіри. Він ходить стабільно, він ходить в топ-5 людей з найбільшим рівнем довіри в Російській Федерації. Його вважають одним із найвизначніших полководців цієї війни. На першому місці, от, на повному серйозі, от, остання соціологія, що показала, найкращий полководець війни Пригожин 19%, ну, так вважає 19% росіян, а на другому місці Кадиров 18%, а на третьому Шойгу 16%. Один із головних полководців по версії Русні – це, значить, Кадиров, твою дивізію. От як я, чесно, я от іноді до це дивлюсь, думаю, ну, ладно, хрен би з вами, ну, ненавидите ви нас, там, окей, ну, був би у вас там Теплінський, там, ще якийсь командувач. Ну, от це чмо, над которим вони навіть самі
вони там ржуть своїх, навіть верноподданічих каналах ржуть, ви розумієте? Там реально от ці ролики, ну це для яких дебілів це розраховано? Ну я не можу зрозуміти. Ну, ну чесно, ну це ж іменно, ну я не знаю, це мем Кадиров для всіх, хто хоче, навіть з їх боку має стосунок до війни. Вони вірять, що він хороший воїн? Ну, якщо по телевізору сказали, що 65% йому довіряє. Тобто, в принципі, тобто, в принципі, це людина, яка має один, я ще раз повторюся, він входить в топ-5 людей з найвищим рівнем довіри в Російській Федерації. Тобто, це, ну, це класичний приклад двоємислі, коли є дві прямо протилежні відповіді до одне і те ж саме питання. Чечени хороші, плохі, Кадиров хороший, хороший. Тобто, от і все. Але при цьому от єдине, що можна точно сказати, це те, що вся соціологія, всі дослідження в Росії показують одну єдину річ. Росіяни не хочуть його бачити ніде за межами Москви. Воює, хай воює, і ще там щось, хай буде. Але в Кремлі його ніхто не хоче бачити, чи там в уряді його ніхто не хоче бачити, чи в Генштабі його ніхто не хоче бачити. Він має сидіти там і там собі і займатися нагородженням свого сина, тобто чим завгодно, тільки хай там сидить. До речі, от важливе питання. Я бачу так, ну скажімо, цікаво, чи це ФСБшечка цим знову ж таки займається для того, щоб виявити. Ну, у мене таке враження, що от є така хвиля зараз в Росії пішла, ну така напруги міжнаціональної, типу, що значить плохі мігранти, т-т-т-т-т. І я от думаю, це ж ФСБшка, напевно, розкручує, щоб знайти тих, хто на цю тему реально падки, і щоб їх прижучити так само, як вони прижучили тих, хто там був за війну до побідного кінця і проти проклятого Шейгі. Ні, це реальна, реальна проблема, реальна. Ну, Москва, 15 мільйонів, із них 4 – це мусульмани. Тобто, в даному випадку є цілі квартали, де… Аллах Акбар. Да. І причому те, що вони сміялися з умовного Парижа або… Так це у них Москва-бар. Зараз у них зараз це з'явилося. І ці люди не хочуть і не збираються інтегруватися, вони не збираються нічого робити. Без них економіка не може розвиватися, тому що не вистачає робітників на найнижчі оплачувані професії. І з цієї точки зору починається, і ще не конфлікти, але в всякому разі починається напруга. І тому це реальна проблема, вони її вичислили лише перед місцевими виборами, які були в вересні. Вони пробували щось із нею погратися, але не маючи відповіді на питання, що з цим робити, вони тільки ще більш підняли цю тему. І вони самі її штучно виростили, ну, підростили, не виростили, а підростили. І вона зараз у них все одно є там в топ-3 головних проблем росіян входить обов'язково ситуація із мусульманами. Навіть не мігрантами, з мусульманами. Це дуже перспективно виглядає, я вам хочу сказати. Ну, я вважаю, що погіршення життя росіян, а це тема номер один, це проблема номер один. І мусульмани – це найбільш перспективні теми для нас, в всякому разі, на території Російської Федерації. А я з 2022 року кажу, що ми маємо ставити на конфлікт міжнаціональні в Рашці. Ще дуже хороший конфлікт між Москвою і регіонами. І третє – те, що ви сказали, холодильник. Ну, все виправдовується. Між Москвою і регіонами немає на сьогоднішній момент конфлікту. І я ще раз скажу, вони дуже сильно боролися на міжнаціональний конфлікт. А між мусульманами і немусульманами вони це пропустили. І отут є набагато більш перспективна історія, власне кажучи, мусульмани, не мусульмани. Тому що ну, умовних там, чечени, інгуші – це відносно невеликі народи, відносно невеликими. І стравити між собою чечена і якого-небудь, не знаю, кого там, руського, це достатньо складно. А мусульмани, не мусульмани, ми бачимо, як воно спалахує просто в будь-який момент. Просто мені цікаво тоді, ну, як це розкручувати? Тобто, в якому сенсі працювати? Я не пропоную зараз там придумати на коленки в ефірі псошечку для Русні. Ну, я маю на увазі просто, ну, типу, що? Що, значить, мусульман притісняють, не дають строїти мечеті, чи що? Ну, звичайно, так воно і є на поверхні. Угу, угу. Ну, на Москву скільки там? 3 чи 4 мечеті всього на ці кілька мільйонів мусульман. Ну, так, ці картинки, коли там мечеті, навколо всі вулиці забиті товаришами на ковриках, це, звісно, виглядає інфернально, треба сказати. Але поруч ніхто не хоче, щоб поруч з їхнім кварталом будувалась мечеть. І саме тому виникло цей достатньо великий конфлікт в серпні, по-моєму, місяці. Ну він же вирішився, що будуть будувати. Будуть, але, в принципі, просто влада злякалася і влада задавила цю історію. Але такі речі, вони все одно будуть, вони не можуть не виникати. Тому що це просто, ну, об'єктивна реальність.
Ну, добре, цю тему ми поки що прикриємо, це не ми маємо. Не, і ми теж, але не тут. Бо давайте так. Це не тема для публічного обговорення. Але я просто, друзі, звертаюся до тих, хто буде дивитися це відео. От кожного разу, от чому мене вибішує ці ці розмови, тому що як можна воювати і не розуміти, хто проти тебе, що вони реально думають. Жити якимись ілюзіями. От, до речі, пане Вадиме, знову черговий раз не можу вас не спитати. От ця вся двіжуха, яку нас так люблять публічні інтелектуали підтримати українські, про там якийсь Дель Урал, там, значить, прокинуть. Ви, от воно є сенс взагалі цю тему якось розвивати? Чи можна, як і з хорошими русскими, які старі сказати, ну, ніж могла я, ну, хвати вже, ну, скільки можна, ну, не буде ніяких і Дель Уралів, поки у них є що жрати. Ну, ё-моё, ніхто там не згадає, поки у нього є колбаса. Колбаса є, все, ніякого Дель Урала нет. Чи я не правий? Виправте мене, будь ласка, якщо я не правий. Ні, ну я останні, скільки там, ну, з 22 лютого я всім говорю одне і те ж саме. Про те, що ніякого сепаратизму на сьогоднішній момент в Російській Федерації не існує. От просто не існує. Тобто, якщо у нас є можливість мислити категорію плюс 25-30 років, звичайно, про це треба говорити, це треба працювати і з цим треба робити. Якщо ми говоримо про якісь більш реалістичні перспективи, думаю, що це тема, яка має ну, абсолютно мізерний вихлоп станом на сьогоднішній день. Скільки я про це кажу, на мене ображаються. От і кажуть, давайте, ми маємо мати довготривалі плани розвалу Росії. Да ви доживіть до цього розвалу. Щоб... Ну всі ж, ну ми ж починали нашу розмову, що людина сформувалась до 25 років. От наше оточення, ну люди, які пам'ятають, як розвалювався Радянський Союз. І вони всі, туди до цього і всі вважають, що всі імперії розвалюються так, як розвалився Радянський Союз. Ну звичайно, не так. Для цього треба просто прочитати дві книжки, не одну. Але, ну я образно говорю. Тобто... Синеньку і Абетку? А потім в коментарях напишуть, що це за ужасний ведущий, чому він не дає говорити гостю і все время сміється. Вибачте, це не забудьте написати, будь ласка, щоб відео краще реагувалося. Да. Ну, а ми в коментах напишемо, що треба після цього прочитати Сиденьку книжку. І от це мені стає страшно, тому що, прикиньте, це Сиденька книжка, хрін його знає, що воно може бути. Сиденька книжка. Добре, окей, ще одне питання по ситуації в Росії. Ну, от ви сказали, що там підтримка війни приблизно з тими, хто не підтримка. От в цьому сенсі мені дуже цікаво, давайте спробуємо розібратися з тим, що відбувається у них в головах з точки зору, ну, у них вообще хоч відчувається хоч якась напруга в суспільстві. І, ну, тому що вроді говорять, що типу потихеньку все-таки якось їм стає вже некомфортненько трошки. От там точно я можу говорити про слово втома. Не так, як в нас. Не так, як в нас. А що це за втома, тоді поясніть? У них втома від того, що... Ну, вони не чекали, що так буде. Як саме? Ну, вони ж... Ну, як? Всі повинні були з цвітами, парадами, піснями. Шароварники повинні були танцювати. Це перший момент. Другий момент – абсолютна відсутність картинки майбутнього. Ага. Це їх дуже тригерить. Тобто от вони дуже бояться відсутності. От що буде далі, ми не знаємо. А раніше вони знали, так? Ну, раніше все буде хорошо. Тобто, в принципі, вони йдуть в космічні далі. А зараз навіть Луна ходиться, Луна, скільки, 15? Він зустрітився з Луною. Ну, в принципі, до них починає доходити, що війна і погіршення життя – це речі між собою пов'язані. Так. І для них дуже важливо зрозуміти, а що ж буде далі. Ну, хорошо, от ми зупиняємо війну, а життя у нас покращиться чи ні? І от тут у них немає відчуття того, що навіть якщо вони завтра перемагають і стається там просто от капітуляція і так далі, що у них життя покращиться. Тобто для них на сьогоднішній момент реально питання холодильника вийшло на перший план. І влада не може нічого з цим зробити. Клас. Влада починає реально робити величезні вливання, наскільки я розумію, в утримання рубля. Вони реально вони починають дотувати ціни на, значить, поки що не дотувати, а просто змушувати виробників не піднімати ціни на цілий ряд продуктів харчування, перш за все це курятина, яйця, вироби із зерна, тобто хліб, ну, зрозуміло. Ну, понятно, ходові товари. Да. І, власне кажучи, при цьому ми можемо чітко говорити, що станом на зараз 42% населення Росії говорить про те, що їхнє життя погіршилося.
Тобто це реально починає ставати достатньо великий кількість людей. І як би це дивно не звучало, але це не пенсіонери. Тобто пенсіонери тут складають меншість. В основному це якраз покоління 35-50, ну, в принципі, найбільш активне з точки зору там життєвих можливостей, перспектив покоління. І от це покоління, от що справді от відбулось протягом останніх, ну, з травня місяця, це останні півроку, це те, що Росія була розколота зовсім не по Іделі Уралам і інших уявних республіках. Вона була розколота на демографічному, по демографічному принципі. До 30 – це одна Росія, 30 плюс – це інша Росія. Зараз оце покоління, ну, умовно, 30-50, 35-50, воно починає дуже акуратно суватися, або, ну, скажімо так, поки що не суватися, а повертатися в сторону до покоління 30-літніх. Тобто, в мене були певні, скажімо так, ілюзії. Я вважав, що вони почнуть думати про своїх дітей. Про дітей вони, як це дивно, не думають. Ну, причина цього суву у них навіть не про те, що діти змушені будуть воювати, і в дітей буде все плохо. У них ключовий момент – це поки що це діти з'являться пізніше, судячи з цього, якщо це буде продовжуватися. Зараз у них головний момент – це, власне кажучи, ну, мені там умовних там 40 років, я вже чогось там добився в цьому житті, у мене якийсь там, ну, матеріальний стан, ну, я вийшов на якийсь там свою там певний рівень. І тут шарабах, я не розумію свого майбутнього, а я не можу поміняти машину, я не можу оплатити кредит, а у них набагато вища кількість людей із кредитами. Вони закредитовані суспільства на порядки вище, ніж у нас. Це більше до питання, чому у них стільки мало людей виїхало за кордон. Тому що, якщо, ну, як кажуть американці, нічого так не отримає сім'ю, як іпотечний кредит на 25 років. Так і тут. А у них іпотечні кредити були по 25 років. Дуже багато, велика частина. І от, власне кажучи, то це от, оця криза середнього віку, от вона починає змушувати цих людей почати думати, що щось іще не так. Дуже акуратненько, вони дуже бояться, щоб про це говорити. Але в певних моментах вони починають суватися в цю сторону. З іншої сторони, що дуже важливо, це те, що, ну, за весь час війни ні разу нічого соціологія не показувала подібного. Їх пропаганда впевнила в тому, що війна закінчиться в 2024 році. Тобто вони абсолютно щиро вважають, що страх мобілізації, який є, ну, третім із базових страхів, ну, те, що ми говорили, він починає дещо відходити на другий план, тому що вони вважають, що нас, напевно, пронесе. Війна закінчиться в 2024 році, і все буде добре. І на цьому все завершиться. Хоча, що буде після закінчення війни, у них відповіді на це питання немає, і це теж страх, бо війна може закінчитися, а життя до попереднього рівня не повернеться. Тобто, грубо кажучи, тоді ми можемо сприймати оцей от хід Путіна, що він все кидає на воєнку, що типу це як ва-банк, що треба прямо зараз це закінчити і все. А якщо не спрацює, то надорвуться, як Радянський Союз. Я думаю, що тут не можна так це сприймати. Тобто він, з однієї сторони, йому некомфортно вести довгу війну. Це теж ми повинні розуміти. І він розуміє, що резерви і можливості Росії, вони хоч і дуже великі, реально дуже великі, але вони не безмежні, і плюс він дуже залежний від певних аспектів, які може або не зробить, або зробить Китай. Тому що якщо Китай несподівано скаже, що давайте ми на 3 місяці зупиняємо купівлю вашої нафти, ну, все. І в принципі у них з'являються глобальніші проблеми в економіці. Ну, питання, чи Китай це зробить. Але цей страх буде існувати завжди, ну, як мінімум, дивіться, от вчорашня новина, чи позавчорашня. Про Сілу Сибірі. Да, Сілу Сибірі. Китай говорить, давайте нам скидку іще більшу, ніж є, і тоді ми вам дамо щось. І дамо гроші на будівництво цієї Сіли Сибірі. А в нього нема зараз грошей. Ну, тобто вони можуть викручувати руки. Він у відповідь, він має єдиний важливий вплив на Китай, це сухопутний коридор. Тому що сухопутний коридор в Європу, ну, взагалі от на захід нашого континенту, йде тільки через Російську Федерацію. Але сказати зараз, що я зупиняю вам залізницю, він просто не може, тому що його економіка рухне за кілька місяців. Ну, і тим більше, в Китаї вже є шлях через Середню Азію і Туреччину. Ну, він ще не готовий. Він не має тієї пропускної спроможності, він ще не готовий про це ще трошки зарано говорити. Але вони все одно знайдуть можливості. Знайдуть, звісно.
Да, цікаво, цікаво. Я, до речі, чую, що там певне напруження між китайцями і росіянами по Африці. Що Китаю дуже не радіє, що Росія зараз там пробує кудись там прошаритись там, бо Китай вважає, що це вже його історія. Я так розумію, що власне за Африку китайці в тому числі і з американцями торгуються не в останню чергу. Ну це ключовий, в принципі, ресурс всього світу на сьогоднішній момент, який не розподілений, і який зараз відбувається, де точніше відбувається сфера поділу. Заява росіян про будівництво атомної станції в Буркіна-Фасо. Це пряма конкуренція до Китаю. В принципі, це буде міняти взагалі всю систему економіки цієї частини африканського континенту. В принципі, спроби росіян залізти в Нігер, спроби залізти в ряд інших країн, вони безумовно напружують Китай. Але що відбулося протягом 2023 року, це ми точно вже можемо говорити. Якщо до навіть початку 2023 року все ж таки Китай в усіх глобальних своїх починаннях він вважав, що потрібно ставити до відома США і Російську Федерацію, з 2023 року прийнято рішення Росію до відома вже не ставити. Тобто вони не вважають Росію глобальним гравцем. І це правда. І вони вважають, що навіть незважаючи на заяви про будівництво будь-чого в Буркіна-Фасо, вони зможуть витіснити Російську Федерацію, в тому числі з африканського континенту. Тобто вони тут, ну це до питання, що Китай, ну як у нас Китай, Росія, це там близнюки-брати, вони зараз об'єдналися. Є цілий ряд точок напруги, і от ну зараз найбільш ну, просто видимі точки – це Африка, ну і перш за все, то ця от територія Сахель. І це, безумовно, війна в Ізраїлі. Тобто росіянам дуже потрібна розширення війни і глобальна війна. Китаю вистачить того, що відбувається зараз. Да, цікаво, як це впливає на нас, от цьому питання. Наскільки це реалістично може вплинути на те, щоб в Росії погіршилася економічна ситуація, то, десяте, третє. Дивіться, вона погіршиться, от я можу гарантувати. Ну, я всім там на початку війни я говорив, що ситуація економічна в Росії, вони почнуть відчувати певні перші проблеми в червні-липні 2023 року. Вони це почали відчувати. Зараз це достатньо чітко видно. Велика маса людей, я думаю, що 50% плюс, буде відчувати проблеми достатньо серйозні вже економічні в червні-липні 2024 року. Путін це теж прекрасно розуміє. Але чи призведе це до внутрішніх конфліктів, не от, факт. На жаль, цього не буде. От поки що, в всякому разі, ну, а особливо після вбивства Пригожина і втоми хороших русських, на жаль, в принципі, немає буйних, немає лідерів. Так ви розумієте, от ще один момент, який просто постійно, я чесно скажу, я цей фактор перед війною вважав одним з тих, який не грає проти великого вторгнення. Чому? Тому що російське суспільство, як власне і українське, дуже старе. Середній вік російського суспільства, що це 41 чи 42 роки. В такому віці, ну, як би, вже не сильно на війну то тягне, да? Ну, тим не менше, ми всі прорахувалися, Путін таки пішов на цей крок. От. Але якщо брати з точки зору будь-яких, я от всім цим ребятам, які вірять, що хтось там вийде на вулицю. Хто там вийде на вулицю, скажіть мені, будь ласка. От ви в 40 років сильно хочете бігати з палкою, з мусорами біться? А чому ви думаєте, що там хтось хоче? Ну, от мені здається, оцей фактор він же грає в даному випадку дуже серйозно. Що у них дуже вже не молоде суспільство по великому рахунку. Ну, це факт. Другий момент, у них немає навіть це покоління 18-30, яке категорично не хоче війни і так далі, і так далі. Але ж воно йде на фронт, якщо треба. Але воно, але навіть серед нього 25% підтримує війну. Ну, власне. І да, вони були першими, хто були б щасливі, коли б це все закінчилось, повернулось би назад до Європи, ну, вернуть все, як було. Але в нього немає протестного взагалі потенціалу на сьогоднішній момент. От просто немає. Мало? Немає. Ну як, будь-яка революція – це що? Це лідер, ідея, структура, час, гроші, міжнародна підтримка. У них немає лідера, у них взагалі немає ідеї. Ну, тобто це те, що тут я завжди, от коли розмовляю з кимось, із, і росіянами, і білорусами, між іншим, я говорю, ідея Путін уході або Лукашенко уході – це не ідеологія. Абсолютно. Тобто… Кучма геть, тому що був Ющенко. Тому що була Європа. І Європа, так. Да, да, тобто да. Ющенко, Бог з ним, тобто була Європа. Ну, тут да. Немає чогось іншого. Тобто Янукович геть, тому що був Євросоюз і НАТО уже на той момент. В всякому разі, частина суспільства. А тут немає, тут є просто перша частина. Немає... Путін уході, а далі що? Так. Ну, структури немає. Ну, гроші якісь такі для обмеженого кола революціонерів, щоб їм нормально жилося
в нынішніх Швейцаріях, в принципі, є, але не більше того. Міжнародка взагалі не розуміє, що з цим робити. І тобто вони не знають, що таке для них. Боже, я, у мене перша ідея одразу, ладно, чорт з ним, скажу в прямому ефірі. Хто у нас мусульмани російські в основному? Татари, чечени. Майже всі. Майже без виключення. Суніти. А, в цьому кім зараз дружить у нас наш дорогой, любимий Володимир Володимирович Путін? З шиїтами. І сказати, тобто ви підтримуєте тих, хто вирізає наших братів? Ну, я не знаю, наскільки зараз, звісно, цей конфлікт суніти-шиїти... Ну, після Ізраїля це буде набагато складніше. Ну, так. Да. Ну, але це вже інше питання і... Оце так, вибачте, да, так, да, в топ да, маленький да, в голові. Так, да, так, да, так. Да, да. Але... Це те, що в голові одразу так, хоп, суніти-шиїти. Ну, чому нам не грати на цій історії? Ну, у нас, до речі, суніти. Українські мусульмани – це суніти. Я не знаю, у нас шиїти, по-моєму, і нема. Ні, ну так, у нас взагалі, ну ні, у нас... Ну, кримські татари – це суніти, понятно, всі суніти, так. Да. Ну, і волзькі татари – друга за мусульманськими. Теж суніти, так. Суніти, так. Да. Ну, все. Більше немає, так. Да. Да, ну просто те, про що ми зараз говоримо, от я дуже дякую, що ви це проговорили, тому що скільки в мене було дуже поважних гостей, з якими ми постійно дискутуємо, і всі мені кажуть, що значить я там зневірений. Ребята, я не зневірений, ну просто в мене таке враження, що ви придумали собі якусь Росію, вона інша. Ну вона не така, як вам хочеться. Радянський Союз 79-го року це взагалі інша країна, абсолютно інша, з іншим демографічною структурою. Ну Росія вона не така. Ну от ви абсолютно праві, чому вони постійно апелюють до Радянського Союзу? Це інша країна, абсолютно інша. І чому люди цього не хочуть розуміти? Я не можу цього зрозуміти. Я просто хочу всім, хто про це говорить, нагадати ще одну дуже важливу річ. Національний рух в Радянському Союзі, чи національні рухи, точніше, в Радянському Союзі, вони не виникли як національний рух, вони виникли як екологічний рух. Тобто все почалося саме з екології. Тобто, ну, починаючи від нашого Чорнобиля, але... А Саюдіс? Саюдіс, чистота річок, забруднення річок. Теж екологія? У них був просто коротший цей період часу, але теж почалося все саме з екологічних речей. Тому що екологія – це та річ, яка об'єднує всіх, і ти не так боїшся виступати за екологічну тему. Тому що ти ж виступаєш не проти Совєтського Союзу, а за чистоту річки. Там Грузія, наприклад, ну, де був один з найбільших національних фронтів, у них все почалося із того, що ми не дозволимо будувати транскавказьку залізницю. Тому що вона зруйнує там те-то, те-то, те-то. І от по всіх республіках ми можемо все почалося саме з цього. Ну, а тут тоді з чого має починатися? Чесно кажучи, мені здається, що Росія, порівняно з Радянським Союзом, набагато більш деградована країна. Там, ну, набагато більш все примітивно. От, ні, то, звичайно, інтелектуального потенціалу того немає. Немає цього прошарки цієї... Інтелігенції з НІІ, да, грубо кажучи. Які, до речі, були драйвером цих всіх процесів. Ну, звісно. А в Росії хто може бути драйвером? Тільки Люмпін, которому нічого буде жрати. От, походу, і елітки, які зовсім будуть уже некомфортно під Путіним. От і все. Еліти. Станом на зараз ми можемо говорити тільки про еліти. Ні про яку революцію знизу, станом на зараз... А якщо жрати буде нічого? Совсім уж так. Знову ж таки, має з'явитися хтось, хто буде, скаже, що я вас нагодую. Тому що в Радянський Союз, крім всього іншого, розвалювався, тому що з'явився хтось, хто говорив про те, що буде нікому не зрозуміла демократія і риночна економіка, про яку зараз вже ніхто не пам'ятає. І оця риночна економіка зробить все так, що в магазинах були, знову з'явилася їжа. Ех, де ж Пригожин, да? От, блін. Ні, от ніколи б не подумав, що я там мразь, звісно, сподіваюся, на тому світі в черті в аду. Но от якраз цієї істотки не вистачає. От він би, до речі, міг к этому Люмпену. От він якось міг достукатись прямо напряму до цього Люмпена. От, ну, прямо. Він був нібито вихідець із них. Тобто це от класичний приклад от такого спікера з народу. Ну, тому, я думаю, Путін його ще через те вбив, я вам скажу. Не тільки через те, що от ви кажете, то цей суспільний договір, який був, що там, типу, я пообіцяв, я і зробив. Він був реально небезпечний. Звичайно. Тобто він, в принципі, був єдиний, хто міг розхитувати цю систему. Він був несистемною людиною. Тобто він взагалі... І плюс, ну, він єдиний, хто не боявся. Тут теж це треба розуміти, що, ну, тут треба віддати належне. Нарваний був, да, дядя. Ну, він реально, він не боявся. Він не боявся певні речі робити. Але, між іншим, от те, про що ми говорили, про те, що зараз Путін стає одностібним царем, Пригожин дав іще один аспект, про який у нас взагалі мало хто хоче говорити. Ну, коли я про це почну говорити, мені говорять, що я ідіот і що я не розумію нічого. У внутрішній політиці Путін ніколи не, давши слово, ніколи не ламав його.
він дав слово, що Пригожин буде жити. Чому, чому Пригожин був такий впевнений в собі? Ну, він міг би ховатись в Африці, він міг би, у нього була можливість зберегти своє життя, але він був впевнений, що той, давши слово, а він завжди тримав його. Зараз вся еліта Російської Федерації розуміє, що правила гри помінялися, в тому числі в цьому випадку. Що всі слова, які були дані Путіним комусь до цього, вони обнулилися. О, це важливо. І це, між іншим, один із таких от аспектів, про які, ну, на які треба буде звертати увагу. Золота табакерка, вона стає ближче. Це дуже добре, вони мають боятися. Це єдиний варіант. Ну, але, понятне діло, що це вже питання, як з ними будуть мати справу з цієї елітки і другі ребятки із інших країн. Ну, це окрема велика історія. Нас точно в конспірологи запишуть і скажуть, вместо хороших русських Вадим Денисенко. Ні, уж, друзі, такою задоволення ми вам не подаруємо. Вадим Денисенко, політолог, дякую вам дуже за розмову і за дуже цікаву інформацію. Побачимось, почуємось.